перестали стрелять. Потом мы пошли на бугор посмотреть там, где папа пасет. Потом они начали бахать, тут упал этот снаряд, и так все взорвалось, и хату снесло. И мы там сидели, уши закрывали и переживали, что вот это вот бахкает. Потом мы побежали до тети Раи в погреб. Потом мы сюда вернулись. Це взагалі, вибачте, метрів 300. Витягнемо рібку, так? Витягнемо рибку. Відійди. Не, я просто хочу солнышко, понял? Мешками все закидали, солнышко не видно. А тут солнышко, понял? Чикс. Сейчас я ему подрисую, сейчас будет красиво. Ну, не надо. Я видел кусок кирпича упал. Я тебе потім почищу. Я открою сейчас, меня открыто сами. Давай, взял? Дивіться під ногу.
Давайте не розкопуйте далеко. Ага. Значить, як цей проект проходить в Україні, що ми закупаємо тут якісь продукти, фонд дає приклади, якісь добрі продукти, а може сам, давайте, прошу саме, так, прошу відкрити, що там є, що там є, от. Значить, і ці продукти, значить, був складений. Якась логіка була, в тому я не розбираюся, але спеціалісти вибирали якусь логіку, що для одної сім'ї, наскільки я знаю, от, ну, вони цим професійно займаються і вони знають, що людям потрібно. І наша тема – це поранені біженці і маленькі лікарні по лінії фронту. Телефон не несем наверх. Правильно? Это мы оставляем. Вітаємо нас, вітаємо вас в Авдіївці, вітаємо, раді бачити. Ми зібрали осіб, які є внутрішньо переміщені, які стали частиною нашого міста. Ми тепер в місті живемо, і я від їх імені дякую вам за допомогу. І всі вони чекають такої нашої невеличкої зустрічі на сьогодні. Он раз уже тут у вас, так що Да. Ну, в нас є якісь можливості. Естонія не така багата в Європі, ну як не бідна, але не така сама. У нас є свої питання, свої проблеми, але ми все-таки можемо чимось поділитися з людьми, в яких проблем більше, ніж в нас. Ми раді, що ви нас не забуваєте. Я пропоную малышня. Вызывать будут, да? А ще Того хлопчика. Можна вас маленького? Так. я кожен день молюся за природу. Ми збираємо історії про доброту на фронті і в таких регіонах. І це я зробив там іграшку, коник, який їздить по фронту, там збирає історії про доброту, але яка має відношення до природи. Якщо знаєте якісь історії в вашому регіоні про відношення людей і природи, буду вам дуже вдячний. Так. Отлично. Ну нам, в принципі, ось такий кусочок там. Ну це класно. Купить дорого рога. Я думаю, що з цього хватить мені чи ні. У сфері зв'язку та інформації ніякої ліцензії, ніякої копії витягу з єдиного реєстру, без нотаріального затвердження статуту, ніякого договору оренди та акту прийому передач нежитлового приміщення. На повному морозі від 15.06.2016 року. Тризуб ФМ. Радіо вільних людей. Шановні друзі, ми в ефірі. 1, 2, 3.
Точно, в ефірі. Шановні українці, нагадую, у нас в програмі Анатолій Лютюк і керівник Центру української культури в Талліні, і організація, яка разом з Міністерством закордонних справ Естонії надає допомогу нашим переселенцям, пораненим хлопцям і хто там потребує, хто проживає на лінії розмежування цього вогню. Ні, дивіться, я ще роблю іграшки. Так, я ж роблю іграшки. От, вивчаю народні іграшки різних народів. В кожній країні в мене консультанти по іграшкам і так далі. І тоді я зробив цього коня, який поїхав на Донбас. Все, кінь поїхав на Донбас. І історія, як кінь збирає історії про доброту, але вони мають відношення до природи. От, і ясно, що я збираю історії там про котів, псів зараз в АТО. І Анатолій, ми до це повернемо. Ні, а тут от, що я про це. І дивлюся, значить, поїхав я в Авдіївку, в промзону. От, не поїхав, а повезли мене. От. І дивлюся, птаха сидить. І сидить птаха, ну ясно, діду рота відкрив, птаха сидить, що це за птаха, і що я її не знаю, значить. І я підійшов до птахи, птаха перелітає, я вертаюся назад, і потім мені воїни сказали, ай-яй-яй, там метр розтяжка була. Ну, перший раз в житті я побачив ту розтяжку. От, і також, ну, це як до мене дійшло, що це от ще крок, і каже, діда вже полетів. Краса.
Meidän kirkko on tehty kolmekielinen Jumala Ema. Ja kolmekielinen Jumala Ema, tämä keike syyttätut ja kiusatut ja kaitsijat. Edessä minä mõtlesin, että sellised probleemid mitte ainult inimesed ja loodused ka. Ja kardinaal Vooser andis mulle õnnistus ja iga päev mina ja teised inimesed siin me palvetame looduse eest. Lauri ja Floor, nad kogu see kaitsja ja Floor hoiab väikese pruun hobune ja seal kirjutatud Eesti hobune. Ja teine püha hoiab see Haal hobune ja see Ukraina hobune. Иди сюда. Няй. Так, ну. Ти більше скажеш, що кота так не чешуть. Тільки тебе. Тільки тебе. Ну. От ж, на котах тут. Тут тільки з любові так. Книжки робимо папір, це черпаний такий саморобний папір, хоч у нас в Естонії друкарська техніка стара, це центр української культури, ну така філософська структура. От, і ми почали збирати історію про доброту, і це історія
про коника, який на цьому волонтера нам їде, нам допомагає. Звуть вас як? Ігор. Так, я Анатолій, значить. А це стяжка, це не видно, що я її чимаю. Чекайте, зайняті, що це? Заяць. Хлопці мали малого зайця зовсім. І вони його приручили спочатку, він десантність БМП-2, хлопці там відпочивали і кинули. І зачиняли його, щоб він не втік. А потім до такого приручили його, що він вже сам собака біжить. Відпустять, він побіга і знову повертається. Він теж дуже-дуже гарно відчував, коли обстріл, він одразу такий раз ховався, а потім сам раз скочив і сховається. Всередині. Артемовск отправляемся. Горловка, Макіїв. Александр. Нормально, все по формі. Всього найкращого. І ви лікар чи? Я вже все. Я раз считався, був головним лікарем Новогродівської лікарні. Надоїло мені все. Нічого тут не міняється, пане Анатолій. Нема тут нічого. Ну це візьмемо. Закупаємо дорого. Макулатуру. Добрий день. Добрий день. Анатолій. Давайте сумку. Давайте сумку. Це ящик. Етнограф. Так. Пані. Трохи край знали, це вчитель української мови і все вона у нас в одному. А ви звідки? Я з Естонії, він з Києва. У мене брат у Латвії був. Так. І в чому ви були б зацікавлені, скажімо? Ой, якісь такі потреби у вас. Ми дуже не жалуємося. Якщо, звісно, чимось поможеться, це буде хоч. Ми не відмовимося від такої допомоги, якщо щось можна буде. У нас у школу дітей привозять із 8 населених пунктів. Один автобус звозить їх. От у нас би така нагальна проблема. От перших привозять 7:30, вони вже в школі, а заняття починаються о 8:45. От ми їх чим зайняти в цей період? Звісно, і спортивний інвентар. От я хотіла тільки сказати. У нас не тут немає, не там немає. Спорт інвентаря немає. І що б це могло би бути? М'яча немає нормального, немає ні скакалок, ні обручів, ні кеглів, щоб вони якось. Ну немає цього. Це дуже тоді. Да. Дітей до вас приходить скільки? Ну, смотря які кружки. Кілько дітей, каже, у нас смотря. Ні, ну 100 душ є. Та ви що? Да. Одні танцюють, другі співають, треті тільки творчеством займаються. Точно. Дітей.
А з тими біженцями, які вони? Добрі біженці, добрі. Це нормально. Та нормальні. Ми Всі ми спілкуємося і працюємо всі в місті. Це в основному ті, які наші виїхали в Донецьк, жили, працювали там, а тепер приїхали сюди, повернулись до бабусь, дідусів. До батьків. До батьків повернулись. Да. Це наші люди. А зовсім таких бідних людей скільки у вас може бути? Ну таке, що? Ну, знаєте, це поняття таке, відносне, тому що хтось не хоче працювати, а хтось працює. Так що... Когось зупа рідка, а когось брильянти маленькі. Також біда. Ясно, жіночки, ясно, жіночки. Ну, ліпнина там збереглася ще? А, то треба йти. Йдемо дивитися. Тоді йдемо дивитися. Так. Ой-ой-ой. Вона посипалася. Ага. Не такий трагічний стан, якщо господар був би. Якби господар був. Добре. А таке питання, скажімо, там ще якісь з продовольством пакети. Тут є хтось зацікавлений, такі, щоб бідні були? Ну, я не вважаю, що це у нас сіра зона. Тут іще, слава Богу. Там, де за Карловкою, я согласна, що це саме. То же саме, що і станція Желання. Там скільки допомагає. Я сама родом з Дебальцева. Я вже розказувала, що як мозгового це розстріляли. І свідетелем стала мого рідного брата і жінки племянниці. Вона була на 9-му місяці вагітна. Її розстріляли в місті з чоловіком. Тоді, коли мозгового розстріляли. І залишилась дитинка 4 роки. Вони оце Волчівські, на той стороні, в этом самому. В Луганській області. І оце ця війна вже 2 з нашої сім'ї забрала. Гражданських людей. Але мені дуже сподобалася ця організація, ця якою було щось таке. Добре, ну сейчас, наверное, тяжело будет, да, физически забрать. Наталья, там компьютер для вас еще. Да, как-то забрать. Если вы сейчас просто не можете забрать, Я можете заехать, забрать. Если сейчас, то вообще прекрасно. Спасибо. Анатолий. Лечение, если это не лечение, ну хоть как-то, это ребенок. Спасибо большое. Всего вам наихуй. У меня 3 детей. Старшая дочь должна родить через несколько дней, до 15 числа, но она находится сейчас совсем в другом месте. Средняя дочка, получается, у меня с ребеночком. С ребеночком. У ребеночка уже 4 операции на сердце, и нам еще нужна 1 операция здесь в Украине, а потом нам нужно донорское сердце. Вот. И как бы я одна. Муж у меня пропал в первые дни войны. То есть вообще никаких ничего. Где место у вас? Мы живем здесь, там, в Донецк. Большое спасибо. До свидания. Спасибо.
Было два кота, да и рыженькие были очень похожи. Рыжий. Имя не помнишь, да? Апельсин и персик. О. Добре. Шуля. Позывной. И где это могло быть? Попасная. Попасная, да? И прям минут за 5-10 до обстрелов они выбегали на середину комнаты. Начинали прыгать. Просто в воздухе так довольно высоко прыгали. Мати вже 3 рочиться. Ти взяла під свою опіку землю Естонії. Небо, море, озера та ріки мають синій колір твоїх очей. Допоможи нам зберегти в мирі наше небо, море, озера та ріки. Наша чорна земля має колір твоїх страждань. Ми також готові страждати, щоб захистити нашу землю. Білий сніг та лілі твоїх озер нагадують нам про твою чистоту. Дай нам чистоти і Божого світла для спільної молитви за збереження життя навколо нас. Ну що, дочекалася? Пішли. 우크라이나가 같이 있었어요. 근데 지금 이제 5년 전부터 우크라이나랑 러시아가 사실상 전쟁 상태에 돌입하게 되면서 경계에서 좀 떨어져 나왔어요. 우크라이나가 떨어져 나와서. Так, короче говоря, что штанки хорошие. Мы У вас делаем вообще бумагу. чудесно здесь все. Бумагу делаем из этого, Да, из из семена. целлюлозы, да. Куда целлюлозы, да. Ну нет, ну вы же сами делаете, натурально. Ну да. Это последняя У вас книга, которую мы место делали. очаровательное совершенно, Это да. поэт Мифуна Нерама. У Да, нас красная школа каллиграфии у нас. И мы делаем вот такие эти книги. Вот, и передаем на сохранение в самые большие библиотеки мира. Вот. Такие уникальные Да. Да, И это замечательно. В норвежской библиотеке тоже в Королевской есть она. Вот, и причем этот самый
посол в Норвегии женщина была, и она она мне сказала, что Анатолий, это настолько классная книга, что я ее сразу в библиотеку не передала, она у меня в кровати. Понятно. Все, пошли дальше. Пошли дальше. Замечательно, конечно, что вы. Пойдем, потому что мы в башню иначе не попадем. Пойдем. Нет, пойдем. Нет, пойдем. Мы не оставим тебя здесь. Пойдем. Вы можете не подниматься, если не хотите. Но... Шведские, да, вот шведских целый нет уже. Это вот тема этих шведских. Вообще, слушайте, что это? По 1000 лет им. О, ничего себе. Ой, ну хоть сделай несколько фоток мне отсюда на память. Когда я такое еще увижу. Это-то игрушки, это все-таки настоящие. А как вы начинали? Вот почему? Это очень интересно. Да, я сам не знал, как я начинал. Буквально вчера я узнал, как я начинал. Да? Я вчера давал интервью, но они пристали ко мне, что откуда вот любовь к этим самым к лошадкам. И там, когда мы строили церковь, мы выкопали скелет лошади. Вот, и после этого коня, значит, вот, ко мне начали переходить лошадки, там, Таким вот образом. Ну, я откуда знаю, это уже другое дело. Вот. Но сами знаете, чем занимаешься, оно само приходит. Это правда, вот это точно, да. Они сами появляются. Но это вот, мне казалось, я никогда не встречала, кто бы еще лошадок собирал. Эти классные такие, эти хуторянские, опилками набитые. Ой, да. Это из муху, вот, из бочонка сделано. Ну, вообще уникально. Колхозный дизайнер классный. Муша, сила. А, кабанчи. О, споречно. Та ти що, на кожного кабанця поспорішу.
Да. Діма пішов, мені було саме гірше усвідомлювати, що він буде когось вбивати. Але я казала йому, що пощастило, що пощастило. Ну, чорний гумор, що він на пушці, а не в піхоті. Ну, я що не бачу. це в лице. Вам тільки Це взагалі розказували. страшно. Ну і так страшно, а... А може і не вбив нікого. А може ні. Так, ото я кажу, що не бачив. Що не бачив. Та ні. Не бачив. Ні, знаєте, що це... Ну, нам після кожного бою ну, як, раз на добу там казали, там танків, там ще що. Потім раз ми полювали десь 2 дні за російською мінометною батареєю мобільною. Вальнули і Михайло, ну десь за хвилину, півтори, але ефект був, що 1,5 хвилини роботи, а 2 суток пошуку. А я Михайловича питаюся, Михайлович, скільки людей в мінометній батареї? Він каже, ну якщо так, то має бути 62 чоловіка. Ну, на тих порах там адреналін в крові, всі тішилися, а зараз думаю, а ведь в них теж є мати, жінки, діти. І отак за хвилину 62 чоловіка в землю закопали. Це на Савушку більше похоже. Але їх нафіг, вони приїдуть на Придяття, ми потім по шиї получаємо на землях. Чому? А вони шуму нароблять, залп дадуть і звалять. А ми ж то на місці стоїмо. По ночам не кричить, все нормально, спить. Він взагалі, як прийшов Анатолій, він перший рік взагалі нічого не розказував. Ну і помаленьку десь там його однополчани, то один прийде, йде, то другий. Ну і вони сядуть і починають говорити. І тоді вже я почула такі всякі жахливі... Ні, ну по ночам все-таки спить. Нормально. Спить. Зараз спить. Не хлопці були, знаєш, як вони ці поранені, як вони... Його не можна різко будити, бо він тоді не розуміє, де він. Може і врізати. Так? Я колись щось так розмовляла, так собі запам'ятала з колежанками. Ой, ми таке покоління щасливе, дивіться, наші батьки і голод, і війну знали, а ми такі щасливі, ми маємо тішитися. Бах, трах та барабах і нам. Ото ти і накаркала. Ото я накаркала. Вже все заплановано. Я в Луганську Мирон, ікс-какс. Пане Анатолій, а де ви оцей чугунки понабирали? З України. Попривозили, понімаєш, одну тільки одну. Як оця нема, тоді я читаю молитву та й... Ми чекаємо Так. команду. Так, можна сидіти. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. За вчорашній день 3 поранених. Ну, як ми були з Богданом останній раз, і це в Авдіївці снайпера 2 застрелили. Так. Там снайпера не дають жити. Це можна ще сховатися від важкої артилерії, а від снайпера дуже важко сховатися і дуже важко з ними якось боротися. Наші антиснайперські групи їх бачать, але нашими дітками вони не можуть їх дістати. Бо там до 2 кілометрів, до 3 кілометрів, і вони нас дуже добре бачать, і вночі теж. І була така історія, що пес закрив собою 2 чи 3 воїнів. От. І потім, от вже така волонтерка, хто його виносить, коник вивозить цього песика, да? Вивозить цього песика, значить, от, і що цей песик кидається на ту міну, захищає хлопців, ну там що будемо саме. І потім нам потрібно, скажімо, від вас, хто Рекса вивозив. Там, по-моєму, хатабичці були. Так, Асап із Києва його вивозили. Ось, і вони його відвезли в
Краматорськ, там ветврач був, ветлікар був, і йому робили операцію. Йому накладували шину, там ставили металеву пластину. Але першу допомогу йому надавали в обичній лікарні цивільній, де лікують людей. Його туди в операційну завезли і кажуть, робіть, що хочете, але він повинен жити. Доброе утро. Опа, друзья твои проснулись. Встречают тебя. Добрый день. Добрый день. Живете еще здесь? Извините, вот такое помогает вам что-то или нет? Потому что мы там интересуемся жизнью, как люди здесь живут. Заходите, посмотрим. Ну, шикарно будет. Все, но вы еще живете здесь, да? Ну а куда деваться? Угля нет, уголь 3000, блин, тонн. Что тут можно купить? Добрый день. Добрый день. Коровка была, блин, осталась на бугру, блин, сбили. Машина была, разбили, блин. Собаки повзрывались, блин. Хлопцы были, все равно хлопцы были. 4 человека тут внизу подорвались, блин. Одного до Днепра довезли, блин, а 3 тут скачались, блин. Откуда ты был? Откуда же я знаю, сколько времени прошло? Да какая разница, сколько времени прошло? Вот оттуда прилет. Ну перелет может один был. Так ну так где-то ж война, друг. 3 года тут стреляют. Показывает он мне. А оттуда ничего не летело, да? И оттуда летело. И будет лететь, пока русские тут будут. Ну уже по улице нема, блядь, папа погибнет, жена погибла. Вот, что это такое? Скажите спасибо русскому миру. Спасибо. Жена здесь погибла, да? Ну, в погребе жили 14 год, в погребе жили, блин. Вот, на квартиру переехали. А что там, ни больница, ничего нема, блин. Ну и так. Она не погибла, померла. Да. Ясно, спасибо.
я зараз розбігаю, що ви що. Як його пишете? Це Як є... його віз? Я Це розбираю. пан Анатолій Лютюк. Я розбираю. Так, Анатолій? Так. Він з Тернопільщини, але сам вже багато років живе в Естонії. А виноград чого не збирає? Глазки не дозволяють. Що? Глаза не Як дозволяють. ви ж не бачив. Ну тоді знаєте, Отак курей випускаємо, нехай кури нехай забирають. Тут нехай. Заходи, райдус. Так, включаємо світло. Є? О, проходьте. Фантастика. Що за болячка? У Кажіть. мене двостороння пахова грижа. Так що ліки тут, крім операції, тут ніякі не точно. Ну, Ну, силуетом бачите щось? Так, силуетом. Силуетом бачите щось такого, як щось? ні, ну от це зараз у мене, це, як це сказати? Як в тумані. Туман, чорний туман, от зараз. Це Ага. просто чуть-чуть силуети нехай. Мені дивно, що наше подвір'я не входить у красну полосу, у цю зону. Це бред, це зразу бліндаж стоїть. Ми ж минулої осені викопали біля вашого забору, ми викопали бліндаж інший, щоб ховатися від мін. Оце якраз під Ясеном. Оце під Ясеном ми викопали. Більш-менш нехай, яка це була защита в мене. От, нехай. Я розказав, що як ви тримали корівки на передовій, як у вас корівка загинула там, а це було. Дивіться. Значить, корови були в сарайчику, так? В сарайчику були. Ну, корови були, сиділо, тільки я управився. Так. От, нехай. Зайшов нехай у хату. Так. І вдруг страшної сили розрив. Так. От, нехай. І тут через кілька секунд пішли дзвонки в мене. Дзвонок нехай такий, що напівмаленький дзвоном, а так сказати нехай. Я вискочив нехай, коли наші вояки, хлопці, кричать, дівчинка, у вас горить сина. І от по тому вийшли, нехай, коровка вже лежала. Коровку вже вбили. Одну вбили, так? Одну корову вбили. Так, цю корову вбили, нехай. Це було 25 я говорю, листопада. І ото хлопці поскакували, я відкрив калітку, хлопці поскакували і почали нехай допомагати витягувати корову. Як корову звали? Корова, ім'я в корові яке? Корова була одна чорнушка, Оцю, що застрелили, а це була Яна. Яна? Так, Яночка. Ми її тут, вона январська, от тому ми її назвали Яна. Яка вона з себе була? Кольору якого? Та була чорнушка, чорна, як смола нехай, а ця була нехай, як тобі сказати, красна, настояща красна степна. Як ото, може, бачили, коли де жінки скипять красний світ, красить волосся нехай. Оце такого світу вона була нехай. От така, ну це була взагалі красавиця. Що? Туди-сюди, покормити. Кажи щось. Ще прибирати все нехай. Кажи щось. Що вони там є тут нехай? Нічого, це ви.
обходиться змінами. І вона їде тоді. Дозвольте, смачного. Так. Вибачте, що в такий час, а ми з позитивними намірами. З позитивними, хлопці, дівчата. Я буду здоров'я, трошки вам помішаємо. Дивіться, ми з Естонії, це якесь Міністерство іноземних справ Естонії, дай Боже смачного, дай Боже здоров'я. От, і якусь посильну маленьку допомогу ми передаємо безпосередньо тим людям, які постраждали. Для нас всіх грішних. У мене тут таке. Постольнику, Єлізаров. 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 Щоб здоровий був. Дякую. Хірург, лежить поранений хлопець, ноги побитися. Чудо кричиш, перепрошую. Яйця залишилися, тут радуйся, що ноги нема. Ну так, правильно. А я радуйся. Там Волновасі, хірург, таке десь маленьке приміщення. Класно, хлопці. Дякую вам. Все, щасливо. Щасливо, дякую. Матушка, держись. Да. Буду молитися за вас. Козак, тримайся. Куди? А де Роман? Що можемо, тим допоможемо. І гарні бумажки. Да, я що? Так. Спасибо. Давайте я запишу. От. Я запишуся. От. І дідо такий самий естонець десь нашого віку. Прийшов, каже, що Анатолій, слушай, отправь мене на війну туди. Каже, ну, я охотник, так стреляю, слушай, хорошо, но спина болит, но лизать могу, слушай. Каже, не треба ми вже там, слухай. Вже там не треба. Каже, Там молодий. тільки з бідою будеш. З радикулітом там і то що. Я вже розповідаю ти. Розписати? Так. А де? А тут во. Тут де галочка? Так. Все. Так що, дід, йдемо воювати. Що поробимо, підемо воювати. До свидання. Хорошо. Все, щасливо. Сюда. У нас поликлиника «Зрос». Да. Можна до вас? Заходьте. Добрий день. Доброго дня. Ні, чи слава Ісусу Христу, чи я говорю. Слава навіки. Анатолій. Це Роман. Обладнання, що-небудь. Що вам? Нам, знаєте, було б непогано, звісно, якби у нас в нашій лікарні було б ФГДС. Це фіброгастродуденоскоп. От зараз тут на цій... Скільки він коштує? Я не знаю, він десь 1300 гривень стоїть. Покровськ, Селідово і наша Новогродівка, і навіть в Авдіївці немає дитячого фіброгастроскопа. Зараз багато дітей проблемою там, бронхоскопа, багато, декілька разів були випадки такі, що було стороннє тіло дихальних шляхів. І дітям довелося їхати в Донецьк через блокпости, там це було дуже важко. Маєте візитку, координати, що-небудь? Я можу вам номер телефону дати свій. Заходимо. Ну, це якраз є офіційно. Я вам напишу, да, і знеболювання напишу. Я вам напишу обезболивающее и... Ну вот, таблеточки. Написали вам? Да, дали бумажку выписать, дайте. И когда вы идете домой? Ой, Завтра утром. У вас сустав иммобилизирован, не надо его нагружать, тогда обратитесь по месту жительства, там уже в Донецке. Но вы ничего писать не будете? Хотите, я вам напишу. Я вам напишу. Подождите минут 5, я вам все Давайте. напишу. Ну, це такі люди з Донецька. Як вона сюди приїжджає? Ну, приїхали, тут пенсію отримувати. Ну, вони, знаєте, вони залякані, вони бояться, вони стражденні люди. Але ми їх добром переможемо. Добром. Як апостол Павло сказав, добром цей світ переможе. Так і є.